наше прекрасне місто, зокрема в мистецтві, має вже такі сталі традиції, без яких наш Львів, ну просто вже і не Львів. Я маю на увазі форум книговидавців, маю на увазі «Золотий лев», «Джаз-бес», фестиваль «Контрасти». Так само, як кожної весни ми з нетерпінням чекаємо віртуозів, ось так і восени ми чекаємо фестивалю «Контрасти». Без сумніву, що міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти» належить до одного з найвідоміших як в Україні, так і поза її межами. І цього року він прийде до нас 28 вересня. Міжнародний фестиваль «Контрасти», організований в 1995 році Львівською філармонією, спілкою композиторів і Академією музичною імені Миколи Лисенка. В цьому році вже буде 18-й сезон, слава Богу. І в рамках «Контрастів» до нас приїздять ціла плеяда найвідоміших, прекрасних музикантів, як за кордону, так і наших українських. От скажіть, будь ласка, як правило, за тих, скажімо, два тижні, що триває фестиваль, скільки учасників, скільки концертів проходить за той період? Насправді нам завжди важко сконцентрувати все ці два тижні. Я пригадую перші «Контрасти», перше десятиріччя фестивалю. Ми дійсно фестиваль форматували в 10 днів, навіть не два тижні, 10 днів. І кожен день було по 2-3 концерти, але це було надзвичайно важко і нам, організаторам, і публіці. Зараз ми часом фестиваль розтягуємо, він навіть може бути йти місяць, практично як цього року, але по одному концерту в день і навіть не кожен день. Так нам стає легше з одного боку показати цей матеріал, який ми хочемо показати, запросити тих гостей, коли вони можуть приїхати, а з іншого боку публіці легше спланувати свій час, щоб побувати на цих концертах. І, власне, скажімо, починаючи з кінця вересня, коли до нас приїде Кирило Карабець, представить творчість свого батька, визначного композитора Івана Карабеця, а також Валентина Бібіка, це буде кінець вересня. Ми деякі акції фестивалю розтягуємо майже на 2 місяці, враховуючи те, що, наприклад, на «Контрастах» буде Софія Губайдуліна, це буде велика подія фестивалю «Контрасти», так само, як раніше приїздив Кшиштоф Пендерецький, Петер Іс-Васкс, інші знаменитості. Зараз такою людиною буде Софія Губайдуліна, вона приїде аж в кінці жовтня, її концерт відбудеться 26 жовтня, а, скажімо, авторський концерт Євгена Федоровича Станковича з нагоди його ювілею відбудеться аж в листопаді. Тобто це також буде під егідою «Контрастів», але, власне, фестиваль буде трошки розтягнений в часі. Це ж впродовж фестивалю звучить, напевно, більше сотні творів. Може, навіть і більше. Тобто траплялись роки, що виконувалось до 300 творів. Це, тому що в кожному концерті, як правило, може бути 4-5 виконаних творів, а якщо помножити на кількість 25-30 концертів, це дійсно надзвичайно великий пласт музики. Але таке наше сьогодення є для того, щоб йти в ногу з часом, для того, щоб розуміти цей складний музичний світ. Ми повинні бодай це, власне, показати, послухати. Я не кажу, наскільки ми це можемо проаналізувати, взяти до свого життєвого досвіду, але, власне, місія фестивалю – показувати нові явища, які відбуваються в музичному світі. А чи можете ви пригадати, наприклад, минулорічний фестиваль? По учасниках, от цікаво, скільки учасників приймало участь?
Наскільки я пригадую, виконавців було більше 300. Це і великі колективи, в тому числі львівські колективи, оркестри, але було багато і приїжджих ансамблів, і оркестр з Польщі. Цього року, може, виконавська палітра трошки буде вужчою, бо бюджет фестивалю не є надто вдалим. Всі розуміємо, що криза є, інші пріоритети, може, і у держави, підготовка до виборів. Тобто, на жаль, фінансування не є достатнім. Буде більше камерних концертів, це означає, що буде менше виконавців. Але ми постарались скласти програму так, щоб це була не тільки програма виконавців і для слухачів, щоб також були композитори, які будуть представляти свої твори. І минулого року було багато композиторів, які були присутні під час своїх виконань. Цього року також ми очікуємо достатню кількість гостей з різних країн, які будуть представляти свої твори. А звідки ця назва «Контрасти»? Не тільки я, а може і співзасновники фестивалю, це і Юрій Ланюк, львівський композитор, і Роман Ривакович, музичний діяр з Варшави. Власне, коли ми вперше в 95-му році зустріли в спілці композиторів і висловили своє бажання таке ось спробувати робити фестиваль сучасної музики, який має бути збудований на представленні контрастних видів сучасної музики. Тобто, якось це слово нам вбило свідомість, очевидно, музика вся є контрастна, очевидно, клавіатура, фортепіано, біло-чорне – це є контрасти. Але ще в той час, в 95-му році, наше життя було надзвичайно контрастним. Тобто, з одного боку, тяжіння до Європи, тяжіння до європейського способу життя, зрештою, тяжіння до тих європейських поважних фестивалів сучасної музики, як, наприклад, Варшавська осінь, з якої ми трошки брали приклад. А з другого боку, оці контрасти буднів нової, молодої, незалежної України. Це вже був практично четвертий рік незалежності, але ще не було власної валюти, були так звані ці купони, папірці, були порожні крамниці. Тобто в нашому житті, тоді ще молодих доволі людей, відбувався величезний контраст. І якось це слово і стало суттю цього фестивалю, воно прижилось, і зараз контрасти для всіх – це дійсно є ознака хорошого фестивалю сучасної музики у Львові. На вашу думку, на сьогодні чи склалися вже певні такі сталі традиції цього фестивалю? Традиції є різні, починаючи від таких найпростіших, що це є завжди осінь, це є завжди перетин вересня, жовтня, це є завжди представлення бажано найновіших творів, які створені в Україні за кордоном, в поєднанні з класичними творами. Тобто ми ніколи не відмовляємося від класики 20-го сторіччя, а навіть і часом, і музики раніших епох. Дуже такою, можливо, дійсно традицією, яка перекочується з року в рік, є данина, віддання, вшанування чи пам'яті, чи вшанування сучасних композиторів, які мають певні ювілеї. Тобто, власне, із нагоди ювілею до нас приїздив і Кшиштоф Пендерецький, і Арво П'ярт, і Петер із Васк, вшановували ми і Войцеха Кілера, і багатьох інших композиторів. Тобто кожен рік на фестивалі вимальовується ніби якийсь свій міні-фестиваль ювілейних дат. І, скажімо, якщо говорити про фестиваль, який нас очікує в наступні тижні, тут також простежується якась лінія, починаючи від 120-річчя від дня народження Ігоря Стравінського, де буде окремий проєкт «Діалоги з Ігорем Стравінським». І я пригадую, що 20 років назад саме тут, у Львові, ми силами спілки композиторів робили вперше такий фестиваль «Діалоги з Ігорем Стравінським» до його 100-річчя від дня народження. І ось бачу, через 20 років традиція збереглась, ми продовжуємо відслідковувати і популяризувати творчість цього непересічного світового композитора 20-го століття, який був тісно пов'язаний в першу чергу з російською музичною культурою, але з українською також і з польською також, тобто оскільки його музей-садиба знаходиться в Устилузі, це на теперішньому пограниччі
України і Польщі, а тоді це було в Польщі. Тобто і поляки тягнуться до цього імені, звичайно, і українці, хоча це визначний російський композитор 20-го століття. Ось, власне, від його найбільшого ювілею ми далі підходимо до ювілею Софії Губайдуліної, її 80-річчя. Буде представлений також творчий проєкт Леоніда Любовського у Львові з нагоди його 70-річчя. Очевидно, це ім'я зараз отак з екрану ні для кого нічого не говорить. Це є провідний композитор Республіки Татарстан в Росії. Але що цікаво, в 50-ті роки він навчався тут у Львові, навчався в музичному училищі, навчався Анатолія Косанатольського. І ось його це бажання повернутися в місто своєї молодості, показати свою творчість, також спровокувало дирекцію контрастів надати йому можливість мати свій творчий авторський вечір. Також з нагоди інших ювілеїв, може ще менших по віку, представлять свої твори українська композиторка Вікторія Польова і естонська композиторка Лорета Нарвілайте, яка приїде до Львова. Ряд інших композиторів, не буду їх перераховувати, також саме тут у Львові представлять свої найновіші композиції. А от що спонукає таких відомих, знаних музикантів їхати до нас до Львова на фестиваль «Контраст»? Виконавець, в першу чергу, пов'язаний з музикою, яку він виконує, а в сучасній музиці це є невід'ємні речі, тобто є композитор, є виконавець. І для виконавця є дуже важливо популяризувати музику тих композиторів, яку вони вибрали, і популяризувати на тих сценах, на тих майданчиках, на тих фестивалях, які вже мають певне реноме, мають певне місце в світовій ієрархії сучасної музики. І мені приємно, що фестиваль «Контрасти» практично вже на завершення своєї 20-річної історії, ми підходимо до цього ювілею, власне, вважається таким фестивалем, і кожен композитор за честь має представити тут свої нові твори. Чи це композитори з Канади, зі Сполучених Штатів, чи це композитори зі Старої Європи, як ми їх називаємо, чи це композитори наших ближніх країн-партнерів Польщі, Чехії, Росії. У музичному фестивалі та й взагалі в будь-якому музичному форумі є три такі, я б сказала, найважливіші складові. Це музика, це музикант і слухач. Так от, як щодо тієї третьої складової, зокрема, на фестивалі «Контрасти»? Адже ми знаємо, що нам найцінніший той слухач, який приходить більш-менш підготований і зацікавлений, і саме тоді будуть і щирі оплески, і щирі почуття. То як ви готуєте програми контрастів? А це для того, щоб відповідно підготувати слухача. Насправді так, ви дуже влучно назвали цей трикутник, який ніби сформований в музичному світі. Тобто є творець, є виконавець і є ніби третя складова – це є суспільство, споживач, для якого це все робиться. Хоча, як на мене, ще є четверта складова, можливо, вона не є такою видимою. Це ніби посередник між цими трьома складовими. Тобто це є сама суспільна ситуація, яка складається, очевидно, з багатьох засобів комунікації, які повинні поєднати це все в єдине ціле. Я пригадую перші роки «Контрастів», був дуже великий ажіотаж серед публіки. Зрозуміло, в той час
виходу з дикого нігілізму, в той час з виходу майже з небуття, з незнання чогось нового, чогось сучасного. Молодь, а не тільки молодь, хотіла просто послухати нову музику. Вона могла бути несприйнятною, вона могла бути часом чисто технічним експериментом, але це було нове. Під час фестивалю проводились різні симпозіуми, конференції, зустрічі. Приїздили кореспонденти не тільки всіх львівських видань, а й київських, а часом і закордонних, тому що це було надзвичайно актуально, це було, може, модно. З часом, якщо прослідковувати до сьогоднішнього дня, оця непомітна четверта складова стала зникати з життя взагалі музичного побуту як такого. Тобто, що я маю на увазі? Так, ми організовуємо концерти, хай це буде чи сучасної музики, як на контрастах, чи просто класичної музики для слухача. Тобто, ми маємо концертний зал, ми маємо хороших виконавців, і ми чекаємо на хорошого слухача, який прийде з одного боку оцінити музику, з другого боку оцінити виконавця. Часом буває так, що слухача стає все менше і менше. Напевне, не тому, що ми подаємо гіршу музичну продукцію, чи ми запрошуємо гірших виконавців. Дуже важливою складовою є також це, що зникають необхідні способи комунікації між музикантами, між виконавцями, між творцями і між публікою. Хто є, хто мали би бути тими комунікативними способами? З одного боку, це преса. Це преса, і мусимо, на жаль, констатувати, що практично дотепер вже жодне видання, нібито серйозне видання, не має сторінки про культуру класичну. Так? Ми можемо в пресі мати 2, а то й 4 сторінки про спорт, бо так склалося. Можемо мати 1-2 сторінки про різні чи аматорські, чи популярно-масові якісь види мистецтва, які насправді не є професійними і не є визначальними для, я би навіть сказав, для розвитку нації того чи іншого народу, того тієї чи іншої країни. І практично не маємо рубрик про справжнє професійне мистецтво. Це стосується, на жаль, практично і столичної преси, дуже мало залишилось, а у Львові практично жодне видання не популяризує класичну академічну музику. Якщо говорити про інші види комунікації, в першу чергу державні види комунікації, адже хто, як не держава, має дбати про нові покоління, які повинні виховуватись на найкращих зразках мистецтва, то бачимо, що і радіо, а особливо і телебачення, дуже мало уваги приділяють класичному мистецтву. Зокрема, на прикладі філармонії. З одного боку, ми дбаємо про те, щоб якнайчастіше телебачення до нас приїздило, що ми стараємось якнайчастіше ходити на радіо, тому що розуміємо, що наша поява в ефірі чи поява доброго концерту, а погодьтесь, практично будь-який концерт, який відбувається на філармонійній сцені, він є добрим, ми за це відповідаємо. Це є спосіб впливу на свідомість молодої людини чи на свідомість будь-якої людини. Це є виховання її естетичного смаку. Це є пройдена школа, і її ніхто в світі ще не відміняв. Отже, вона потрібна, ця складова. Хай це буде елітне мистецтво, але воно має бути через засоби телекомунікацій доступне всім. У нас, на жаль, цього не розуміють. Замало самого розуміння, може, замало чи технічних засобів, чи фінансування. Не знаю чого, але, на жаль, немає каналів, які би продукували тільки класичну музику. Хоча ми готові до цього, ми готові забезпечити хорошими виконаннями. Я вважаю, що це є практично катастрофічною ситуацією, бо ми ось втрачаємо те, що ви запитались, ми втрачаємо спосіб комунікації, доброї комунікації між виконавцем і між слухачем. Якщо він не має уявлення про цей продукт, то навіть коли він читає в газеті, чи читає афішу, щось буде, чи вечір камерної музики, чи вечір класичної музики,
для нього це мало що говорить. Тобто рівень його освіченості, рівень його естетичного запиту є надзвичайно дуже низьким. На жаль. І в цьому є велика проблема розвитку нашого суспільства. Це ж не тільки у Львові, це по всій Україні. У нас така ситуація, на жаль. Очевидно, я говорю так про масштабах, про державні масштаби відношення власне до музичної культури. І не тільки до музичної, я думаю, це стосується і всього мистецтва в ширшому розумінні. Ну що ж, ми бажаємо вам, зокрема організаторам, творчих успіхів. Ми бажаємо повних залів, повного розуміння, доброго слухача. Всього доброго вам. Дякую.